можливо, такий ризик є. Однак, я думаю, що наші, насправді, у нас була дуже конструктивна робота з європейськими партнерами, і ми про це попереджали. Тобто там, ну, ми вимовили про це, що може бути такі ризики. Я думаю, що при своєму, при великому бажанні, в принципі, то секретаріат енергетичного співтовариства може рахувати, залежно від того, що вирішить Конституційний суд. Так? Ну, тобто, в якій частині він гіпотетично може визнати законопроект, той закон, який ми прийняли, не конституційним. Так? Я, ну, більш ніж, ну, якби мені хочеться в це сподіватися, можливо, Сергій може підтвердити з точки зору саме від, ну, роботи енергетичного співтовариства, але вони в цьому плані дуже адекватні і комунікативні. Так? Тому я думаю, що вони можуть нам піти на зустріч, розуміючи, що це може призвести до подібних наслідків. Ми бачили, знаєте, ще думали з колегами про інший наслідок. Так? Це не те, що оскарження тепер контракту діючого, так? А можливо, навіть через якийсь час, можливо, там через декілька років, коли буде мова йти про переукладення цього контракту, то, можливо, буде підніматися питання про те, що нема незалежного оператора, от, по суті, визнано там щось неконституційне, і, відповідно, ми не можемо переукладати договір, тобто через певний період часу. Речі, які Конституційний суд визнає неконституційними, можна виправляти. Є приклад з НКРЕКП. Тобто, як ви знаєте, минулого року, в липні, НКРЕКП сказало, що є неконституційним порядок призначення членів комісії. Буквально півроку цей порядок був неконституційним, потім ми прийняли законопроект, яким поправили, по суті, відреагували на критику Конституційного суду, виправили, і далі він у нас є конституційним, ну, якби відповідає Конституції. Я не виключаю цього варіанту, що якщо ми будемо розуміти, що ситуація є критичною і дійсно може призвести до тих наслідків, про які ви говорите, так, в принципі, Верховній Раді нічого не коштує, маючи монобільшість, знаєте, розробити законопроект, який закриє перестороги Конституційного суду, погодити цей законопроект потім з енергетичним співтовариством, зрозуміти, що він абсолютно відповідає їхнім вимогам, і він доводить, що у нас оператор незалежний, і просто його прийняти. Юлія Володимирівна прийшла, і вона попросила включити буквально одну фразу. Там називалося «погоджу», «затверджує». От слово «затверджує». Ну що, вам вже не складно додати слово «затверджує», тут немає ніяких проблем. І я був проти цього. Я сказав все, що я не розумію, для чого, я якби за це голосувати не буду, але мої колеги чомусь підтримали, напевно, для того, щоб просто швидше розійтися по домам. Це було 10 вже вечора. І щоб ви розуміли, що 8 ранку приходить лист від Energy Community про те, що словом затверджуємо, у вас анбандлінга не буде. Ми збиралися терміново в 10 ранку під куполом, тобто навіть не на місці проведення комітету, ми збиралися в 10 ранку, у нас не було кворума, і випадково проходить Юлій Якович Йоффе. Ми біжимо за нього, хапаємо його, сідаємо на стілець, садимо його на стілець, Юлію Якович, у нас є кворум. Ну окей, є кворум. І ми тоді приймаємо рішення для того, щоб це слово звідти забрати. Ну, там були різні процеси, які мені насправді не зрозуміли. Знаєте, як, ну, людина, яка хотіла зробити хороший результат, всі ж говорили навколо, що це класний результат. Так? Процес робився 4 роки. Тому мені дуже, ну, тяжко аргументувати, чому знайшлося у нас 47 депутатів, які все-таки вирішили підписати це звернення до Конституційного суду. Ми бачили звернення, ми абсолютно не погоджуємося з тою аргументацією. От я от не знаю чому, в принципі, але нічого не забороняло цим 47 депутатам підписати це звернення 1 січня.